Нові подробиці страшної ДТП у Грозному. Перший загиблий в аварії за участю Адама Кадирова. Чому найближче оточення натякає на смерть сина Кадирова? Чи міг ДТП влаштувати сам Рамзан і звідки взагалі взялася ця версія? Навіщо влада Чечні приховує цю страшну аварію? Як родичі Кадирова вбивають людей на позашляховиках і що тепер буде з наступником головного головоріза Чечні? Зараз розповім, друзі, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це супер важливо для розвитку нашої спільноти. Тому, щоб часу не гаяти, давайте одразу ми з вами будемо починати. І от, до речі, з таких кадрів. Подивіться, будь ласка. Нагадаю дуже коротко для тих, хто раптом забув. У п'ятницю ввечері, 16 січня, у центрі Грозного сталася серйозна аварія. Ударна сила – це кортеж третього сина глави Чечні, 18-річного Адама Кадирова. І от, друзі, вже через декілька днів з'являються подробиці цієї аварії. Справа в тім, що за даними джерел «Нова газета Європа», кортеж на супервеликій швидкості, ігноруючи, звичайно, при цьому всі правила, червоне світло, зіштовхується з автівкою, що виїжджає з іншої вулиці. І от на кадрах те, що ви спостерігаєте вже як результат. Далі серія ударів, автомобілі цього кортежу не встигають загальмувати і врізаються одна в одну. Тобто ось так от піраміда. Ланцюгова реакція. Найбільше постраждала якраз саме головна машина, де були сам Адам і троє його охоронців. За кермом, як з'ясували журналісти, сидів начальник охорони, племінник міністра внутрішніх справ Чечні. Усіх їх, там 4, доставили до лікарні. Діагнози такі: у охоронця перелом хребта, у Адама і інших струс мозку, порізи, синці і так далі. Ну, здавалося б, нічого критичного, так, що загрожувало б життю. Принаймні так пишуть. Але далі починається дивне. Тому що, незважаючи на відносно нібито легкі травми, всередині доби їх евакуюють до Москви на спеціальному медичному борті МНС, Міністерства надзвичайних ситуацій, так званому літаючому госпіталі. Такий літак використовують для найважчих пацієнтів. Ось що потрібно розуміти, тому от стільки питань виникає. Джерела Нової газети Європа, які поспілкувалися з лікарями, стверджують, що у такій надзвичайній евакуації не було жодної медичної потреби. Начебто хтось просто перестраховувався. Але чи тільки? Ось найтрагічніша деталь, друзі, яка вже згодом розкривається. В машині, в яку врізався цей кортеж, був водій. І от за даними НГЄ, він загинув. Його життя обірвало там вседозволеність і порушення всіх правил, так? Але його смерть ніхто не фіксує. Джерело у силових структурах Чечні повідомляє, що ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю це ДТП не було зареєстровано в офіційній книзі обліку подій. І це означає, що його юридично просто не існує. Немає події, немає розслідування. Немає розслідування, немає покарання. Це класична схема, класична історія для випадків із за участю чеченської еліти, де і просто в цілому еліти. Просту людину, ну хоча, як їх ми можемо назвати елітою? Це знову ж таки прийнято говорити, так? Головоріза, давайте так скажемо. Просту людину просто стирають з документів. Все, її смерть стає статистичною похибкою, забули. На тлі інформаційного вакууму в мережі з'являються при цьому, друзі, різні версії. Версія смерті Адама або Чимаєва. Спочатку чутки приписали аварію чемпіону UFC Хамзату Чимаєву. Потім він сам підкинув хмизу в багаття, так би мовити, опублікувавши ось цей, подивіться, загадковий, таємничий якийсь пост. Чорно-білу світлину з Адамом Кадировим і з підписом про волю Аллаха. Багато хто зрозумів це як натяк нібито на загибель в цій аварії вже постфактум Кадирова-молодшого, так, ось цього Адама Кадирова, 18-річного. Але потім з'являється інша версія, що загинув нібито сам ось цей Чимаєв. І цей пост могли опублікувати в його інстаграм-сторінці його там адміністратори. Так? Але, на жаль, офіційного підтвердження, що хтось з них загинув, так і не надійшло. Далі, друзі, з'являється ще одна версія. Цікавіша набагато. Вона більш конспірологічна, я би сказав, але, розумієте, у цьому випадку конспірологія часто стає реальністю. Все-таки ми говоримо про Кадирова і про Чечню. А версія тут така: ДТП як план Рамзана. Тобто ДТП міг влаштувати сам Рамзан Кадиров.
Опозиційні джерела, як відомо з Ічкерії, розповідають про критичний стан здоров'я Рамзана Кадирова. Ми знаємо, що у нього величезні проблеми з нирками. Навіть писали, ви знаєте, про викрадення родича для трансплантації. Там головорізи Рамзана Кадирова викрали його дядю для того, щоб вирізати, вибачте, зробити трансплантацію, так, вирізати в нього нирку і пересадити її Кадирову, тому що не приживалися інші органи з інших людей. І от вони це зробили. Це, до речі, правда, тут конспірології немає. Але згідно з логікою саме цієї версії, що Кадиров-старший міг влаштувати аварію сина, для чого? Для того, щоб потім легально взяти у нього нирку для себе під виглядом лікування наслідків ДТП. Дико, беззаперечно дико. Але ця теорія існує, її зараз обговорюють. Якщо Рамзан Кадиров вдався до викрадення свого родича для примусової трансплантації, то чому б те саме не зробити з сином, підлаштувавши ось таку аварію? Тобто, така є логіка у прихильників цієї версії. Хочу, щоб ви розділяли і розуміли. Насправді, що версії є різні, вони можуть здаватися дикими, там, конспірологічними, фантастичними, але вони є, ми їх не можемо ігнорувати. Що думаєте ви з приводу цієї версії і інших? Напишіть, будь ласка, в чаті. Але, друзі, ви розумієте, що фактично сама ось ця влада Чечні додає чуток про те, що ситуація катастрофічна. Чому? Тому що наступного дня, 17 січня, Рамзан Кадиров намагається всього одним постом закрити це питання. Він викладає відео, де Адам бере участь у нараді із силовиками. Мовляв, дивіться, яке ДТП, про що ви взагалі там всі пишете? Яка евакуація до Москви, яка лікарня? Хлопець працює, його навіть нагородили медаллю за безпеку Запорізької атомної електростанції. Але інтернет, як ви знаєте, це місце, де помилки не пробачають, тому що журналісти перевірили метадані відео. Файл був створений і змонтований 15 січня, тобто за добу до аварії. Вони навіть знайшли назву теки, папки, на комп'ютері, оцього монтажера, який це все робив. Сирой совіщання Дустум, 15.01.2026. Дустум, до речі, це кличка Адама Кадирова, хто не знав. І в Інстаграм знайшли фото знайомих Адама, зроблені до аварії, де він у тому самому одязі, з тими самими годинниками і нагородами, що і на ось цьому відео, що типу спростовує його аварію. Тобто вийшов конфуз. Замість спростування чи підтвердження Кадиров-старший продемонстрував паніку і ще більше підігрів цю ситуацію. Тобто він виклав консерви. Консерва – це заготовлений завчасно матеріал. Це лише довело, що влада відчайдушно намагається щось приховати, але робить це дуже і дуже невміло і смішно насправді. Зараз навряд чи комусь щось вдасться приховати в час, який ми живемо. Тому, друзі, це ДТП насправді, це не виняток, це жорстка норма. Я вам скажу чесно, тому що Чечня має жахливу статистику смертності на дорогах, і ось ця так звана еліта, головорізи Кадирова, його родичі, сини і так далі, вони вносять в цю статистику дуже великий внесок. Давайте пригадаємо, 2021 рік, старший син Ахмад Кадиров, тоді йому було 16 років, він задавив старшого чоловіка, дідуся, катаючись на позашляховику в селі. Справу тоді зам'яли грошима примирення, як писали журналісти. Потім наступного року, вже 22-го, 15-річний Адам Кадиров за кермом спричинив аварію з 2 загиблими. За версією джерел, щоб приховати, що він був за кермом, його пересадили в іншу машину, якою він, увага, тікаючи з місця аварії, збив ще одну людину на переході. Потім 23-й рік племінник Кадирова, Ясін Закрієв, спричинив ДТП, у якому загинула подружня пара. А діти отримали важкі травми. Кримінальних справ, звичайно ж, ніяких не було. Це система, де близькість до влади, чи коли ти і є сам владою, означає повну безкарність. Життя простого мешканця абсолютно нічого не варте для них. Їм просто похір, вибачте на слові. Тепер головне питання. Чому реакція на це ДТП була такою панічною? Літак МНС, там, коли здавалося б легкі травми, да? Відповідь в проблемі спадкоємця, друзі. Тому що Рамзан Кадиров, він серйозно хворий, він фактично відійшов від управління, він вже роками готує транзит влади. У нього 3 дорослих синів, але ставка зроблена саме на Адама. Згадаємо, Ахмад, 20 років, він старший. Джерела, принаймні ось цих опозиційних російських газет, вони характеризують його як нібито найрозумнішого і навіть найлюдянішого. Але він позбавлений жорстокості і політичних амбіцій. Його нещодавне призначення ВО віце-прем'єра – це не підвищення статусу, а заповнення вакансій, так би мовити, сімейним кандидатом. Він не претендент на трон. Зелімхан, йому 19 років, він навпаки жорстокий, амбітний, але його, за даними джерел, разом з іншим конфліктним родичем довелося вислати в Об'єднані Арабські Емірати. Він зараз поза грою. І ось Адам, 18 років, улюблений син Рамзана, його характеризують як слухняне знаряддя в руках батька.
Він мімікрує під Рабзана, він отримує силові посади, нагороди за якісь там захоплення ЗАЕС, там щось ще. Він головний проект, жива копія. Ось чому його легкі травми викликали таку надмірну реакцію. Можна втратити не просто сина, а майбутнє сімейної династії. Тому що ми маємо з вами в підсумку, друзі? Перше, факт: серйозна аварія з загибелю простого водія, яку намагаються юридично стерти. Звичайно ж, ніхто не буде покараний. Друге, це паніка, абсурдна евакуація без необхідності, яка просто видає страх втратити головного спадкоємця. Третє, це брехня, яка розкривається за годину через метадані. Четверте, це система, тому що це не перший і не останній ДТП, і це частина системи, де ось ця так звана еліта живе за іншими законами, а життя людей для них абсолютно нічого не варте. Ну і все це відбувається на тлі кризи влади і пошуків спадкоємця в умовах, коли лідер серйозно хворий. Ось така от історія, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях в чаті під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. А я дякую вам за увагу і за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе і до наступної зустрічі.